Андрій Шинкаренко – колекціонер, моделіст, співорганізатор проєкту «Dream City – світ в мініатюрі» Миколаїв-Залізничний. Автор і керівник інтернет-проєкту про історію міста «Миколаївський базар». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що до нас завітали. І у нас вже от на плазмі є от сама презентація нових споруд, які обов'язково з'являться от в цьому світі мініатюри. Чому саме ці споруди вирішили? Ну, ви знаєте, вирішили йти все-таки в миколаївську тематику, ну і починати з того, з чого починався город, в общем-то, з центральної площі. Тим більше вона у нас унікальна, ну, особливо була в ті часи, тому що Миколаїв, мабуть, єдиний город, в який можна було в'їхати прямо на центральну площу. Тобто з моста ви в'їжджали прямо в город, вас зустрічав Адміралтейський собор, пам'ятник Грейку і, собственно говоря, перший магістрат, то, що стало потім Хауптвахтой. Саме місто, це Dream City, воно начебто трішки фантастичне, тому що не все, що є в Dream City, є в Миколаєві, так? Так, да, безусловно. Це, в общем-то, ну, собственно говоря, і само название родилось уже от в процесі монтажа і создания макета, тому що це город мечти, це то, як ми бачимо Миколаїв от своїх дитячих каких-то мечтах, тому що ідея виникала ще в глибокому дитинстві, коли ми починали збирати ту железну дорогу, ці дома. Вот сейчас это родилось так. И мы, в общем-то, из памятников архитектуры европейских постарались вот представить наш город Миколаїв. И вот, ну, Миколаїв, скажем так, представлен нашими мечтами і то, як він мог би виглядати, якщо б, можливо, время пішло по-другому. Найголовніше, все ж таки, архітектурні пам'ятки ви зберегли, там водонапірна башня, да, так? Звісно, ну, ми почали, в общем-то, ці речі вже робити, і у нас вже з'явилася ще й беседка Грейка вже на макеті є, трансформаторні будки вже є. Причому, от, інтересний момент, зараз замітив, що дітвора, яка от з'являється на макеті, їм показуєш навіть трансформаторні будки, не всі їх узнають, дуже рідко. А потом бегут, в общем-то, по улицам, начинают смотреть и вспоминать, при том, что они еще сохранились. Просто, мабуть, просто так ты не запам'ятовуєш навіть. Пройшов повз і навіть не побачив, як то кажуть. Свої думки з'являються, так? Да, конечно. Ну, а здесь все-таки заставляють задуматься вообще о красоте, о том, как город должен выглядеть. Ведь в этом городе нет взяток, в этом городе мы стараемся сделать все по правилам, так как оно должно быть. Нет каких-то вот, ну, некрасивых вещей. То есть вот мы стараемся уйти именно вот в красоту, в какое-то детство. Ну, своеобразная машина времени, взрослые попадают в свое детство, детвора мечтают, попадают куда-то в будущее, фантазируют. Поэтому я, честно говоря, надеюсь, что лет через 10-15, когда вот эта детвора, которая сейчас приходит на макет, вырастет, она все-таки наш город создаст гораздо лучше, красивее, чем он сейчас. Уже есть приклад, есть на что дивиться, есть почему. Да, конечно, безусловно. И у нас есть фрагмент мультфильму. Участники фотостудии «Фотокрок» так надихнулися цим взагалі проектом, що створили мультфильм, який так називається «Світ мініатюрі» Миколаїв Залізничний. Я пропоную фрагмент зараз подивитися. Далеко не весь мультфільм, це лише фрагмент, скажімо так, щоб наші глядачі зацікавились, обов'язково відвідали виставку. Я знаю, що анонсували спочатку, що зовсім недовго буде тривати ця виставка, але вона настільки зрозуміла, що сподобалась, що вирішили залишити її в краєзнавчому музеї. Так, да, безусловно, взагалі ізначально ми планували, що виставка буде 2 місяці, і, ну, для нас це було просто показати своє увлечення. Ну, от ви знаєте, цей город став жити своєю собственною життю, ми стали наблюдати
наблюдать, что происходят в нем процессы, на которые мы уже не можем повлиять. И, в общем-то, он становится какой-то изюминкой уже Николаева. На него реально приезжают вот иностранцы, другие города, люди. Ну, вот, кстати, у нас на макете уже были посетители 41 страны мира. То есть, в общем-то, география очень широкая. Причем приезжают такие вот экзотические даже вот страны, как Япония. Приезжал специально моделист посмотреть, потому что прочитал про нас в интернете. Он тоже моделист, железнодорожник. Индусы, австралийцы, ливийцы, Канада. Ну, то есть география огромнейшая. Ну и нам уже хотелось бы его превратить в какую-то, возможно, достопримечательность городскую. Хочется немножко поконкурировать с нашим Николаевским зоопарком, чтобы люди приезжали туда и приезжали к нам, заходили и на макет, и в краеведческий музей, потому что люди, которые идут в музей, идут и к нам, и то же самое, которые слышат о нас, приходят в музей, и начинается какое-то более такое активное движение туристов. Ну и все-таки макет интерактивный, очень сильно привлекает детей, дети чему-то учатся, вот, допустим, отдельно можно водить детей, показывать им нетрадиционную энергетику, ну вот зеленую энергетику, ветряки, водяные мельницы, вот такие всякие штучки интересные, опять-таки паровозы, электровозы, тепловозы, все это есть на макете, это можно смотреть, изучать, кроме того, что есть архитектура, какие-то здания, сооружения европейские, о которых есть свои истории, у нас уже там появляются QR-коды с телефона, детвора, счет. Смотрит. А потом можно же истории дизнаться, да, так? Да, конечно, безусловно, по некоторые памятники есть уже отдельные статьи, это написано, и это все дети читают. Ну, кстати, вот детвора очень активно осваивает макет, очень легко им все дается. Взрослые как-то с опаской, хотя через какое-то время они тоже раскрываются, возвращаются в детство, появляется блеск в глазах, улыбки. Радость. Відвідати коли можна? Взагалі будь-який день, коли музей працює? Да, конечно, в любой день, ну, п'ятницю у них санітарний день, а так постоянно, ну, по выходным там 12 до 2. Ми з друзями устраиваємо покатушки, тобто приносимо якісь інтересні моделі, щось тематичне. А завітати можна подивитися, що да, це? Так, звісно, безусловно, приходіть, будемо раді вас побачити, тому що в ці дні ми іноді устраиваємо навіть покатушки зі звуком і з паром, тобто у нас паровози димять, гудять, шумять. Ну, в общем-то, унікальні речі. Для Николаєва особливо. Дуже круто. Мені здається, найцікавіше, мабуть, все ж таки залишається от поза кадром. Не в звичайний день прийти, а от сам подивитися, як от дорослі чоловіки всі граються. Так, да, безусловно, це найбільша ігрушка в Україні на сьогоднішній момент. І, крім того, це найбільший макет в Україні. Дякую, що ви до нас завітали. Ми пишаємося такими, звичайно, такими справами. Ну, це дійсно потрібно про це розповідати. На це дійсно обов'язково потрібно завітати хоча б один раз, показати дітям. Я впевнена, що у будь-якому віці воно є актуально і цікаво, і пізнавально. Безусловно, ми чекаємо вас. Спасибо большое.